Свобода слова та віросповідання, додержання прав людини і основних свобод для всіх, незалежно від раси, статі, мови чи релігії. Загальні декларації з прав людини – 70 років. На святкування річниці документу до Києва прибула постійна представниця програми розвитку ООН в Україні Оснат Лубрані. Для Організації Об'єднаних Націй права людини є фундаментом, на якому ми працюємо. Взагалі, це для нас наскрізний принцип у будь-якій нашій діяльності. У всьому, що ми робимо, ми намагаємося відстоювати права людини. І разом із порядком денним до 2030 року відстоювати права людини. Це наш модус операнді, способ нашої діяльності в усьому, в тому числі і в Україні. Про співпрацю та поради для України у галузі захисту основоположних прав людини народні депутати та активісти говорили із головою моніторингової місії ООН в Україні Фіоною Фрейзер. Ми підготували цілу низку рекомендацій до органів державної влади. Ми підготували перелік того, що може бути покращено. Зібрали цитати людей з усієї України. Також ми підготували аналіз ситуації з правами людини у Криму. Успіхами та здобутками щодо захисту прав та свобод українців ділився голова Верховної Ради Андрій Парубій. Коли агресор зайшов на нашу землю, нами було прийняті всі можливі рішення для того, щоб не перешкодити процесу проведення і президентських, і парламентських виборів. І, власне, тим була обумовлена тоді форма, яку ми запровадили, а то єдиної норми, яка дозволяла і мобілізувати війська, і не переливати демократичних процедур. Також учасники брали участь у тематичних сесіях, спілкувалися із гостями заходу та мали можливість переглянути інформаційні ролики до Дня прав людини.